Традиційно в кінці року кожна спортивна секція підводить підсумки своїх досягнень. Винятком не став і жіночий футзал. Чого ж досягли наші спортсменки цього року, ми поцікавились у тренера із жіночого футзалу Володимира Панченка. 20-й рік в нас дуже визначний, тому що наш спорт в такому локдауні, і не тільки в зв'язку з коронавірусом, але, в принципі, деякі результати в нас були. Ми встигли прийняти участь і в чемпіонаті України, і в чемпіонаті Київської області. Єдине, що в чемпіонаті України ми встигли прийняти, у нас деякі спортсмени грали за командою НІК ДЮСШ «Місто Гребінка», стали чемпіонами України, це Кузнєцова Єлизавета і Гатченко Анна. Ми приймали участь з двома командами Славутича, міста Славутича в чемпіонаті України з футзалу, але вийшовши в фінал, так ми і не дограли. Тому, в принципі, результат був, ми сподівалися на призові місця, але далі ми нікуди не пішли. Ми приймали чотирма командами в чемпіонаті Київської області з футболу, і знову ж таки сезон не був доіграний, хоча всі команди вийшли в фінал з першого місця і сподівалися на хороший результат. Тому якби в цьому році цей рік такий визначний, адже ж повторюю, всі види спорту попали в таку ситуацію, що багато змагань відмінилося або перенеслись. У нас чемпіонати України, які мали відбутися в цьому році, також всі перенесені на березень місяць. Сподіваємось, ми все-таки приймемо там участь, ми готуємося, змагання, тренування ні в якому випадку не зупиняється. І якби плани певні є, і сподіваємося знову ж таки прийняти в них участь. Також, користуючись нагодою, хотів сказати, що у нас планується вже на цих вихідних перші КДУ США міста Славутича з футзалу серед команд юнаків та дівчат, де будуть приймати участь 6 команд, 4 команди хлопців, 2 команди дівчат, які в два кола зіграють між собою, визначать переможця. Тому це дуже цікаво. На вихідних, я сподіваюсь, за рахунок цих змагань рівень наших спортсменів і мотивація тренуватися збільшиться. Тому велика подяка директору спортивної школи ЖЕ Марині Миколаївні, яка підтримала цю ініціативу і якби виступила за проведення таких змагань, хоч вони і внутрішкільні, внутрішньоміські, але все рівно це, ну, знову ж таки, ще якісь змагання, хоч якісь. Вихованки, що закінчили школу цього року, продовжили надалі пов'язувати своє життя із футболом. За цей час їм вже вдалося досягти певних висот. З таких певних результатів у 2020 році хотілося б сказати, що в нас дві спортсменки, які випустилися з нашої школи, зараз грають в команді вищої ліги, команда Тесла Динамо міста Харкова. Вища ліга грають, якщо ви знаєте, без глядачів, але вони все рівно грають. Вони зараз зіграли 2 тури, 2 перемоги. Дівчата також грають в основному складі, дуже приємно. І ми всі разом радіємо за них і дивимося на них кожну гру, якби слідкуємо за ними по телебаченню. Величезна подяка спонсору команди Тесла, що він підтримує команду і підтримує дівчат, дає можливість їм показувати результати. Також у нас одна спортсменка в цьому році грає в вищій лізі за команду Будстарен ПУ міста Києва, одна спортсменка за команду ІМС міста Київ. Всі інші просто тренуються, але все рівно ми в вересні місяці встигли зіграти турнір домашній. Дома дівчатка 2008 року, ми теж були переможцями. Декілька турнірів на виїзді. І якби, ну, в принципі, на цьому таких визначних результатів якби в цьому році і немає, можливо так сказати. Хоча, беручи до уваги, що дівчата вже грають на рівні вищої ліги, це, я думаю, теж досить вагомий результат. В період карантину тренування стали більш дискомфортними, але вони все ж таки відбуваються. Всі відвідувачі притримуються зазначених норм та правил, розповідає Володимир. В рамках карантину тренування проходять, якщо ви бачите, у нас на вході обов'язково міряється температура, діти обов'язково всі приходять в масках, обов'язково проговорюємо стосовно самопочуття, як вони себе відчувають. Ну і ми тримаємо правила та норми, які затверджені міністерством, де на певну квадратуру певна кількість спортсменок. Тому ми ділимо свої групи на частини, і, скажімо так, невеликими групами проводимо такі тренування. Трошки воно є дискомфортним, але, тим не менше, хвороба така, скажімо, що потрібно трошки відокремлюватися і дотримуватися цих певних норм. При тому, що в нас, сподіваюся, не поки що, а й на майбутнє, тобто в нас немає захворівших, немає ізольованих на самоізоляціях, тобто всі дітки ходять, всі дітки тренуються, займаються, і явка на тренування практично 100%. Сподіваємось, що наступний рік видасться легшим для всіх нас. Зокрема, спортсменки зможуть відвідувати змагання і гідно захищати честь нашого міста. Бажаємо їм наснаги, нових досягнень і перемог.